Опанувати нову перспективну професію зможуть 5 тисяч українок. Це креативні та техспеціальності. Проект ініціювали Projector та Дія Бізнес. Наступні 10 коротких інтенсивних програм тривалістю від 3 до 5 місяців. Доступні 10 коротких інтенсивних програм тривалістю від 3 до 5 місяців, залежно від обраного курсу. Створено такий проект, який би дав можливість знайти себе нашим жінкам у якійсь новій професії, у креативній професії. І був заснований такий проект, як Creative Tech, який дасть можливість подати заявку і отримати нову професію, Creative Tech. Через війну понад 4 мільйони українців виїхали за кордон, а ще 6,5 евакуювалися до Західної та Центральної України. Переважно це жінки та діти. Українки втратили не тільки домівки, а й роботу. Виникла ідея створення даного проекту, що дозволить вимушеним переселенкам, що втратили через війну роботу, опанувати нову професію. Попит на навчання чималий. На сьогодні зареєструвалось вже близько 30 тисяч осіб. Також ми знаємо, що цікаво, що в перший день було подано майже 6 тисяч заяв. І такими основними вимогами є те, що потрібно володіння англійської мови, це не нижче рівня intermediate. І людина вже попередньо повинна розуміти, які професії вона хоче. Тобто вона вже обирає з того переліку, який є, але воно розраховано на те, що людина вже розуміє і бачить себе в одній із цих професій. Жінки тримають материнський фронт України та оберігають маленьких громадян. Сьогодні вони вразливі як ніколи. Тому ініціатори програми вирішили допомогти цій категорії здобути нові знання та реалізуватися в новій професії. Цією ініціативою ми намагаємось заохотити жінок та дівчат дивитись в бік більш перспективних професій. Це зроблено для того, аби жінки могли працювати, бути незалежними, інтегруватись у європейське таке тех-середовище або креатив-середовище. Подати заявку на участь в проєкті можна до 26 квітня.